5 лютого у краєзнавчому музеї Нетішина відбувся регіональний круглий стіл, присвячений Міжнародному дню водно-болотних угідь. У заході активну участь взяли представники Українського товариства охорони птахів, Національного природного парку Дерменсько-Острозький, Національного природного парку Мале Полісся, Хмельницької атомної станції. За словами організаторів, основна мета круглого столу – об'єднання зусиль у напрямку збереження і дослідження водно-болотних угідь регіону. Про спільні зусилля Хмельницької АЕС та місцевого краєзнавчого музею в організації культурно-мистецьких, соціальних та екологічних заходів розповіла начальник відділу роботи з громадськістю і ЗМІ Хмельницької АЕС Тетяна Лисичук. Директор Нетішинського краєзнавчого музею Оксана Кононюк ознайомила учасників заходу з тим, як вивчається флора і фауна нашого регіону, і музейниками, і тими науковцями природничих спеціальностей, яких запрошують до участі в експедиціях, створенні експозицій, іншій науково-просвітницькій роботі. На сьогодні в ботанічній експозиції Нетішинського краєзнавчого музею представлені рослини лісу, пісків, луків і боліт. Акваріум з мохами і болотними видами рослин – справжня окраса природничої експозиції. У доповідях учасників круглого столу йшлося про те, що місцевість, де розташований Нетішин, є східною частиною Малого Полісся, яке охоплює південну частину Рівненщини і північні райони Хмельницької, Тернопільської і Львівської областей. Особливістю цієї місцевості є наявність лісів, боліт, луків, мальовничої природи і рідкісних видів рослин, які не зустрічаються на інших територіях. Тому потребують уваги і збереження, які можливі лише тоді, коли якнайбільше мешканців долучиться до просвітницької і природоохоронної роботи. Уся територія природного парку Мале Полісся входить до зони спостереження Хмельницької АЕС. За весь час експлуатації підприємства жодного разу не було зафіксовано негативного впливу на довкілля. Це сприяло тому, що у нашій місцевості комфортно себе почувають різні види тварин і птахів, зустріч з якими на водосховищі додала неповторного позитиву всім учасникам заходу. Учасники круглого столу не обмежилися лише аудиторією краєзнавчого музею. Хмельницькою АЕС їм була організована пізнавальна насичена екскурсія на водні об'єкти підприємства. На дільниці біомеліорації розповіли про особливості розведення коропа, білого і чорного амура, товстолоба, про їх роль у підтримці води ставка-охолоджувача в належному стані, про те, як тісно пов'язана робота складного енергетичного обладнання і збалансований стан навколишнього середовища. Начальник еколого-хімічної лабораторії ХАЕС Олександр Голод розповів про потужну природоохоронну роботу підприємства. Ми тісно співпрацюємо з іншими підрозділами Хмельницької атомної електростанції, зокрема з гідротехнічним цехом. От зараз ми знаходимося на території причала, ви бачите, тут є катера, тут є водолази, люди досвідчені, фахівці, не один рік працюють, і вони нам допомагають у відборі проб. Зокрема, ми для того, щоб контролювати донне відкладення водойми охолоджувача, от цей катер, який ми бачимо, він виходить на воду, і водолаз нам безпосередньо з дна відбирає донне відкладення, яке ми далі доставляємо в лабораторію і виконуємо хімічні аналізи. Також на підвідний канал ми теж катером заходимо для відбору проб, бо іншої можливості немає. І в цілому по водойми охолоджувачу також. На сьогоднішній день лабораторія атестована. Основні показники, які ми визначаємо у водойми охолоджувачі, це кальцій, магній, також такі метали, як натрій, калій. Визначаємо вміст нітратів, нітритів, сульфатів. Контролюємо такі показники, як вміст кисню розчиненого, перманганатного кисню, вміст, хімічне споживання кисню. Також визначаємо вміст важких металів, такі як залізо, марганець, хром, мідь. На сьогоднішній день, якщо казати про результати екологічного моніторингу, то по окремим показникам якість води у водоймі охолоджувачі, вона краща, ніж в річці Горень. Учасник круглого столу, орнітолог Василь Ільчук, поділився власним досвідом спостереження за пернатими регіону. Я є членом Українського товариства охорони птахів,
очолюю Рівненське обласне відділення цього товариства, також членом Західноукраїнського орнітологічного товариства. На водойму я вже понад 10 років їжджу, вивчаю, обліковую тут птахів. Саме зимуючих і тих, які мігрують влітку та восени. За цей період міграції і зимівлі я нарахував птахів, які пов'язані з водою, водноболотних, понад 40 видів. А в цілому птахи от, в суміжних біотопах, ліс і так далі, набагато більше, вдвічі більше приблизно кількість видів. Ну і цікаво те, що ця водойма не замерзає і вона приваблює багато птахів. Тут зимують ті види, які в Україні вважаються навіть перелітними або зрідка зимуючими. Також під час сильних морозів вона, скажімо так, є в певній мірі рятівною для птахів. Птахи тут успішно перезимовують, вони абсолютно здорові. І тут багато, я ж повторюю, багато різних птахів. Цікаво, в принципі, в Україні є інші водосховища або великі річки, де також зимують птахи. І ситуація в деякій мірі подібна. Учасники заходу, присвяченого Міжнародному дню водноболотних угідь, відвідавши об'єкти Хмельницької АЕС, мали чудову нагоду переконатися, як у сьогоднішньому шаленому світі можуть чудово вживатися поряд і ядерні блоки, і червонокнижні пернаті.